Надія на порятунок. Напередодні з території Азовсталі у Маріуполі евакуювалися 20 цивільних громадян, яких вдалося визволити з-під завалів. Про це у зверненні повідомив заступник командира полку Азов Святослав Паламар. Евакуація, яка мала розпочатися ще вранці, стала можливою лише надвечір, адже окупанти в черговий раз порушили домовленості. І ми надіємося, що ті люди поїдуть в напрямку домовленому, а саме Запоріжжя, на підконтрольну Україні території. Станом на зараз проводиться далі спеціальна рятувальна операція силами військовослужбовців полку Азов, де ми з-під завалів тросами дістаємо цивільних людей. Це жінки, літні люди, це жінки та діти. І ми надіємося, що цей процес буде далі продовжено та нам вдасться евакуювати всіх цивільних. Наголошую, що ми просимо прогарантувати виїзд не тільки цивільних, а також поранених наших військовослужбовцям, яким необхідна медична допомога. Тим часом самого ранку окупанти знову почали гатити по мирних містах. Вибухи було чутно на Миколаївщині. Згодом голова обласної військової адміністрації Віталій Кім оприлюднив фотонаслідків. У повітря піднявся стовп рудого диму. Рашисти потрапили в склад з добривами. Про вибухи у соцмережах повідомили і мешканці Одеси. Згодом оперативне командування «Південь» повідомили: наші ППО збили ворожий безпілотник.